Овни. Сьогодні не виключені несподівані повороти долі. Ймовірно, високий життєвий потенціал змусить чоловіків овнів проявити максимальну активність і працездатність. Однак через несприятливе розташування планет укладені угоди і домовленості швидше за все не принесуть бажаних результатів. Жінкам-овнам слід бути уважними при роботі з діловими паперами або матеріальними цінностями. Тельці. Вкрай несприятливий день, по можливості скоротіть спілкування з оточуючими людьми. Вірогідні негативний вплив або провокація, проявляйте стриманість та не йдіть на пролом. Близнюки. Ваша комунікабельність, оптимізм і творчий підхід до будь-якої справи можуть привести до високих результатів. Сприятливий день для нових знайомств, відвідування нових місць, звернення до органів влади. Друга половина дня може виявитися важкою, тому всі важливі справи постарайтеся зробити зранку. Раки. День може вас порадувати, ваша цілеспрямованість і творчий підхід до будь-якої справи приведе до високих результатів. День сприятливий для укладання угод, ділових зустрічей, можливі успіхи в діловому та особистому житті. Леви. Несподівані повороти долі змусять чоловіків левів проявити максимальну активність в організації майбутнього заходу. Однак через несприятливе розташування планет напружені зусилля швидше за все не принесуть бажаних результатів. Жінкам-левам слід бути обачними у будь-яких справах, пов'язаних з підписанням документів, обіцянками та зобов'язаннями. Діви. Якщо сьогодні вам запропонують великий контракт, погоджуйтесь. Навіть якщо рішення затягнеться, воно буде для вас вельми вигідним. Нестандартний підхід до будь-якої справи приведе до високих результатів. Успіхи в особистому житті дуже сумнівні. Терези. Сприятливий день для здійснення чистолюбних задумів і цілей. Вірогідний значний прибуток. Однак день не надто вдалий для любовних відносин, так як ймовірні різкі зміни настрою та головні болі. Другу половину дня постарайтеся провести дома. Скорпіони. Енергетично потужний день, несприятливий для контактів, укладання договорів та шлюбів. Цей день може бути відзначений невдоволенням навколишніми та нездоровою чуттєвістю. Можливий несподіваний конфлікт, але він швидко вирішиться на вашу користь. Стрільці. Сприятливий день для відвідування нових місць, подорожей, звернення до органів влади. Ваша комунікабельність, оптимізм і творчий підхід до будь-якої справи приведуть до високих результатів. Козероги. Посилюється аура і здатність впливати на оточуючих. Проявіть терпіння і витримку, скоро задумане можна буде втілити в життя. А успіхи в особистому житті дуже сумнівні. Водолії. У першій половині дня дріб'язкові обов'язки загальмують прояв позитивних тенденцій дня. Однак з другої половини сміливо приступайте до найвідповідальніших справ – роботи з документами. Вечір проведіть біля вогню. Риби. Використовуйте будь-яку можливість змінити на краще своє матеріальне становище. Можливо, ви зіткнетеся з несподіванками, не всі з яких виявляться приємними. Це зажадає від вас мобілізації сил і ясності почуттів. Будьте обережні, у цей період можливі нервові зриви та травми. Це був астрологічний прогноз на 7 серпня.